Вітаю вас, з вами магазин AutoZQA. Сьогодні ми розглянемо портативний зарядний пристрій, він же Powerbank від компанії Warta. Ємністю 10 000 мА. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція, дріт живлення для зарядки самого павербанка з роз'ємами Type-C на повноцінний USB. І ось такий компактний, невеличкий павербанк. В металевому корпусі є індикатор заряду з боку. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря тут немає. Є два повноцінні USB роз'єми з швидкою зарядкою до 3 ампер. Є роз'єм Type-C і також є роз'єм Micro-USB. Ємність, нагадаю, 10 000 мА, дуже компактний і зручний для того, щоб покласти в сумку з собою і підзаряджати мобільний пристрій. При купівлі на даний зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.